Загиблих внаслідок лісових пожеж у Каліфорнії вже 17. Ще майже 200 зникли безвісти. Люди ж, яких евакуювали, повертаються на самі згарища. Там на них чекають лише спогади. Один з жителів втратив через пожежу батька і матір. Подружжя разом прожило 90 років. Більше про каліфорнійський розпач Алі Орлова. Ось ці горщики та обвуглений електрочайник – все, що лишилося від оселі Чарльза та Сари Ріппі. Чоловікові було 100, а його дружині – 98. У шлюбі ж вони прожили 75 років. Увесь час разом, разом і померли, у вогні. Син хотів вивезти батьків з небезпечного району, та не встиг. Вони познайомилися в школі. Мій тато тоді навчався в 6 класі, а мама – в 4. Відтоді були разом. Друзі та родичі завжди дивувалися цьому. Думали, що як хтось помре раніше. Як житиме далі? Вони не були б щасливі окремо, тому й пішли від нас в один день. Полум'я підкралося за лічені хвилини і спопилило житло, розповідає Майкл. Якби батько був трохи молодший, устиг би щось зробити. Утім, допомогти дружині він не міг. Сам був слабий, а Сара після інсульту не ходила. Вогонь прийшов із цих от пагорбів. Все відбулося дуже швидко. Будинок загорівся враз. Стихія просто не залишила їм жодного шансу. Мій тато дуже любив маму. Він би ніколи її не покинув. А цей чоловік, Девід Ліл, уцілів. Уберіг і сім'ю. Усі гуртом вчасно виїхали з охопленого полум'ям регіону. У них залишилися дві собаки та кіт. Встигли прихопити і деякі речі. Утім, на місці будинку, який Ліл зводив усе життя, зараз сам тільки попіл. Я ще не зовсім вірю у все, що сталося. Ми втратили авто, вантажівку, трейлер, причіп. Одним словом, усе. Я почуваюся дитиною, яка повинна все починати спочатку. Лісові пожежі у Каліфорнії спалахнули в неділю. Полум'я знищило тисячі будинків, виноградники. Подекуди ж немає струму. Горить так сильно, що димом затягнуло і Сан-Франциско. А до нього від найближчого осередку 100 кілометрів. Вогонь у штаті приборкують 1500 вогнеборців, а місцеві посадовці вже почали рахувати збитки. Президент Дональд Трамп оголосив у регіоні надзвичайний стан, тож компенсації за втрачене майно людям відшкодують з федеральної скарбниці. Синоптики ж дощів у Каліфорнії не обіцяють. До вихідних ще більше припече. Стовпчики термометрів можуть перевалити за 50. Аліса Орлова, новини на першому.